Житель мікрорайону Леонід прийшов в нову 9-ту Хмельницьку амбулаторію на Кам'янецькій 67, де до того розташовувалася аптека, повернути кисневий концентратор. Каже, дихав киснем після реанімації в інфекційній лікарні. Мешкає він неподалік і прийшов сюди пішки. Я живу на Грушевського 82, рядишком. Сюди набагато мені краще, ніж поліклініку. В новій амбулаторії сьогодні перший робочий день. Медична реєстраторка Росіна Маєвська каже, перші відвідувачі прийшли одразу після відкриття. І скільки пацієнтів реєструвала до 13-ї години, каже, не рахувала. Приблизно до 100 точно. Ми всіх завчасно предупреждали, що відкривається амбулаторія, що ми маємо переїжджати. І люди вже всі знали. Дзвонили по телефону, запитували. В амбулаторії працюють 5 сімейних лікарів та 2 педіатри, які обслуговують понад 11 тисяч жителів мікрорайону. Завідувачка амбулаторії Наталія Стефанович розповідає, які послуги можна тут отримати. За її словами, це огляд, призначення від лікаря, уколи, профілактичні щеплення, швидкі тести, кардіограми. У нас є кардіограф, також у нас є 2 переносних кардіографа. При нагоді, якщо є пацієнтам, треба на дому, лежачий пацієнт. Тут проводиться забор сечі і крові. На днях нам планують встановити аналіз. І ми будемо тут же виконувати і ці аналізи. Начальник управління охорони здоров'я Борис Ткач розповідає. Суть амбулаторії сімейної медицини в тому, щоб наблизити максимально первинну медичну допомогу до населення. От якраз саме цей район, він був такий ніби як відірваний, пацієнти звертались. І в нас плани тут були давно, але не знаходились підходящого приміщення. Міський голова Олександр Семчишин каже, скільки коштував бюджету громади капітальний ремонт і оснащення закладу. Загальна вартість капітального ремонту плюс меблі, плюс обладнання, плюс сантехніка, плюс фасад – понад 2 мільйони гривень. Наталія Стефанович каже, планували перебратися в окреме приміщення раніше, та ремонт тривав приблизно рік. Ми дуже довго чекали цієї події. Взагалі від початку реформи, що ми мали переїжджати, пройшло 4 роки. Просто, що це приміщення недавно було виділене, і буквально десь за рік часу ми вже сюди переїхали. Жителі 13 квартир цієї п'ятиповерхівки в соціальних мережах обурювалися, що ремонт триває надто довго, а заклад в житловому будинку недоречний. Мешканці, принаймні, 13 квартир 67-го будинку на вулиці Кам'янецькій у Хмельницькому, де сьогодні відкрили нову амбулаторію сімейної медицини, були проти її побудови. Але сьогодні ніхто із них до нас не вийшов поспілкуватися. Відвідувач амбулаторії Володимир Лукенчук розповідає. Те, що він в житловому будинку, він абсолютно ні на що не впливає. Тут же немає якихось небезпечних засобів, приладів чи ще щось, які могли би шкодити мешканцям. Тим більше воно виходить сюди, на вулицю. Тут не так багато людей, запис йде по черзі. Борис Ткач каже, наразі в обласному центрі 27 амбулаторій та 6 у селах громади і створюватимуть нові. Де можливо, каже, будуватимуть, решта ремонтуватимуть старі приміщення. Воно не дешевше, але коли мова йде про центр міста, то якраз мова йде про те, що треба ремонтувати те, що ми маємо, тому що будувати нові в центрі практично немає де. Із його слів, у 22-му році планують більше уваги приділити сільським амбулаторіям та закладам у 3 віддалених від центру мікрорайонів. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.